Гірка річниця. Рівно 19 років тому в цей день у Києві був викрадений, а згодом жорстоко вбитий журналіст Георгій Гонгадзе. Його тіло знайшли лише через півтора місяці за 70 кілометрів від столиці в Таращанському лісі. Рік знадобився Генеральній прокуратурі, щоб зрештою визнати смерть Георгія Гонгадзе і порушити справу за фактом загибелі. Попри резонанс та акції протесту, на лаву підсудних безпосередні виконавці злочину потрапили лише через 8 років. Ними виявилися співробітники тодішнього департаменту зовнішнього спостереження МВС Валерій Костенко, Олександр Попович і Микола Протасов. За жорстоке вбивство Георгія Гонгадзе вони отримали від 12 до 15 років позбавлення волі. А от Олексій Пукач, який безпосередньо керував злочином, опинився у в'язниці лише у 2013-му. Та попри це, крапка в розслідуванні вбивства журналіста досі не поставлена. Не лише непокараними, а й неназваними залишаються замовники вбивства. У квітні 2014 року в Генпрокуратурі вирішили переглянути справу. На початку 15-го досудове розслідування відновили. Триває воно і досі. У пам'ять про свого колегу з 2007 року Національна спілка журналістів України започаткувала День пам'яті загиблих журналістів. Відзначають його щотретьої п'ятниці вересня.